бачив цей сайт, є, а не відтерпіє. У нас можете написати, відправити, воно все рівно буде в нього треба. Або це що, справа в тому, що міський голова і я маємо доступ з любої точки світу. Я трошки до внутрішньої мережі, до того, що коли буде отримана інформація на мобільний комп'ютер.